Я загублене ягня, озвися до мене, Спасителю, і спаси мене. Благословенний єси, Господи, научи мене заповітів Твоїх. Святі є мученики, ви проповідували про Христа Божого Анця, як ягнята замучені були, і перейшли до життя, що ніколи не старіє. Розгорнути державний прапор України. Власне державний прапор України. 1978 року в місті Хорол Полтавської області. В 1995 році закінчив Хорольську середню школу. ПТУ номер 45, де отримав професію водія. В 2004 році разом з родиною переїхав в село Луга до свого дідуся. Він любив життя, любив землю, тому й працював різноробочим на сільськогосподарському підприємстві. У березні 22-го року Сергій змінив своє життя мирне, звичайне, на тривожне і сповнене небезпеки та вогню. Після вторгнення Російської Федерації на Україну Сергій пішов добровольцем до Лохвицького добровольчого формування. 21 лютого 23-го року, найскладніший для України час, був призваний до лав Збройних сил України. Військову службу проходив у 56-й окремій мотопіхотній бригаді у званні солдата і віддав своє життя за кожного з нас, таким чином здійснивши найбільший подвиг на землі. Сергій був патріотом України, свідомим громадянином, чуйною людиною, який любив життя, завжди готовий був прийти на допомогу. Ми пам'ятаємо його як хорошого друга, з
спокійного, чемного, доброзичливого і надзвичайно позитивного. Сергій ніколи не був байдужим до долі своїх земляків, співвітчизників, був справжнім професіоналом у справі захисту вітчизни. Вірний і надійний товариш. До слова запрошується міський голова Радько Віктор Іванович. Шановна громадо, дорогі рідні, шановні військові, сьогодні ми проводжаємо в останню дорогу уже 21-го нашого героя. Найстаршому з них було 45 років. 24 лютого ми з жахом прокинулися від того, що на нашу домівку почали скидати бомби. Такі самі фашисти, тільки ми їх сьогодні називаємо рашистами. І з перших же днів наша громада почала спротив проти агресії. І Сергій звідки не поїхав, я знав його особисто. Формування добровільчого формування. Він став у лави захисників. І після мобілізації він був і знаходився у найпекельнішому місті, яке сьогодні є, це Бахмут. Друже, ти бачиш, скільки сьогодні прийшло віддати тобі шану. Останнє те, що ми можемо зробити. Ти з небес бачиш, скільки прийшло провести тебе в останню дорогу. Щоб вести більш-менш мирне життя, те, що ми зараз робимо, це дякуючи таким хлопцям, яких ми сьогодні проводжаємо. І дякуючи таким хлопцям, сьогодні в нас немає. А травень ми маємо. І ми не повинні забувати них, дякуючи кому ми тут можемо жити у своїй вільній, незалежній країні. Дорого дістається нам свобода. Дуже дорого. Не забудемо, не пробачимо. І дітям розкажемо, онукам, скільки горя принесли брати наші, в кавичках. І вони вбивають тільки за те, що ти українець. Зразу в початку березня місяця вступив до лав збройних, до лав добровольчого формування. І ніс службу по 21 лютого 23-го року. За під час несення служби проявив себе як дисциплінований, хоробрий доброволець. Тобто ніяких претензій до даного добровольця не було. Ні справно, добросовісно. Але, я по його очам бачив, йому мало цього, і він хотів на фронт. Перший раз він був мобілізований в Полтаву, в учебний центр, але там відмовили. І сказали, підожди. Але 21 числа лютого місяця він був мобілізований в 56-ту бригаду, де проходив службу по день скінчини. Спи спокійно, Сергій. Ти все зробив для того, щоб свою частку в перемогу нашої України. І ми, благодаря йому і таким, як він, живемо в тилу більш-менш спокійно, тільки переживаючи за наших рідних, близьких, друзів, які боронять нашу державу. Щирі співчуття ми висловлюємо колектив рідним і близьким. Вічна пам'ять, поки ми живі, будемо пам'ятати нашого товариша. Слава Збройним силам України! Слава захисникам і захисницям! Слава Україні! Героям слава!
важко. Важко знайти слова втіхи. І неможливо загоїти біль і гіркоту від того, що ми втратили нашого жителя.